Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Чемпіонські перегони львівський велотрек приймав зимовий чемпіонат України із велоперегонів. Зібралося більше 240 найсильніших роверистів України. Міва! Міва! Саша, міва! Руб! Після зимових канікул це перші офіційні змагання. Кондиції ще не ті, але підготовка до сезону йде повним ходом. Спортсмени їдуть майже всі можливі дистанції. В змаганнях приймають участь всі вікові категорії – юнаки, дівчата, юніорки, юніори, і чоловіки, і жінки. Їдуть і олімпійські види програми, 4 олімпійських види програми, за виключенням омніума, і також неолімпійські види програми, такі як гід, групова гонка, гонка з вибуттям. Мотивація у велосипедистів неабияка, аж змагаються під пильним оком тренерського складу збірної України. А для тих, хто вже має місце в головній команді країни, нагороди не головне. Це лише етап підготовки до чемпіонату світу, який уже не за горами. А ви знаєте, ми якби не змагаємося, готуємося. Ми виповняємо, бачите, люди сідуть на дисках, а ми на простих колесах. Так би спеціально підкадуш, сказати так, до чемпіонату світу. Владислав п'ятий рік займається велоспортом. Багаторазовий чемпіон України і цього разу виборов золото в улюбленому виді змагань – гонці на вибування. Перший день мені здалося вибити срібло в індивідуальній гонці, а наступних три гонки я заїжджав завжди четвертий, будемо так говорити, з дерев'яною медаллю. І ось ця перша перемога, вона вдохновляє людину, додає її там. І, звичайно, дуже радий, дуже старався на цю гонку показати як найкращий результат, не підвести тренерів, суддів. Найкращі ровариски України відразу після цих змагань вилітають до Лондона, де через два тижні відбудеться чемпіонат світу. Підкорювач і бездоріжжя стартував перший етап Кубка Львова із Трофі Рейду 2016. Протягом двох днів 30 екіпажів місили болото на дорогах Львівщини. Хто подолав пастки розпуття, знають наші журналісти. Складні повороти, проблемні ділянки, об'їзди ям та важких підйомів. Аби не забуксувати у болоті, кермувальники гуртом досліджують трасу. Першими стартують найлегші машини. Це є лінійна гонка, яка має старт і фініш, і всередині має декілька воріт, які автомобілі мають пройти. Тобто на проходження 10 хвилин, максимально, якщо за цей час автомобілі не проходять, їм ця траса не зараховується. Якщо автомобіль пройшов в межах 10 хвилин, їм дораховуються 2 залікові КП. Автівки різних категорій долають і різні перешкоди. Найлегшу підкорюють туристи, найважчу – позашляховики класу ТР-3. Якщо перші нічим не відрізняються від заводських, то другі – спеціально для змагань, обладнані лебідкою і потужними акумуляторами. Ну, в загальному траса дуже цікава, хороша. Нам трошки пощастило, ми їхали першими, відповідно, їхали ще не по зірваній дорозі, не по болоту. От, як я вже казав, вона цікава тим, що є різні спуски, такі, що, наприклад, зараз от, перед взяттям верхньої контрольної точки є цікава діагональ, на якій машину можна дійсно покласти на бік. Трасу підкорює 30 екіпажів, та вкластись у 10 хвилин вдається не усім, бо через рясний дощ позашляховикам доводиться місити болото та виборсуватись із пасток. Ну, складніше те, що підйоми, ґрунт досить такий зараз нелегкий, тому було важко виїхати на один підйом. Але в мене дуже гарний штурм, він нарешті підйоми виштовхав. Левову частину балів екіпажі заробили напередодні. Підкорені цієї траси лише друга частина змагань. Перша ж визначила уміння учасників орієнтуватись на місцевості. Головна умова туру – знайти усі точки і біля кожної зробити фото. Прокладалось 5 трас. Тобто туристам це було більше пізнавальний. Тобто це були якісь пам'ятники архітектури, церкви, якісь музеї в Перемишлянському районі. У них фактично траса вийшла десь порядка 130 кілометрів по цій всій місцині. ТР-0 – це вже фактично туризм більш такий спортивний. Тобто треба приїхати все ж таки на своє КП. Понад сотню кілометрів бездоріжжя так і не здолали 3 машини. Ілона Царик на своєму слонику, а так жінка ніжно називає автівку, проходила найлегший маршрут. Цього разу вона та напарниця стали родзинкою змагань, єдиним жіночим екіпажем. Однак кермували не гірше чоловіків.
Я уже езжу очень довольно-таки давно, а в этом женском экипаже с Кристиной Ивановой первый раз. Она себя показала просто как суперштурман, как супер второй пилот, так что я ей очень благодарна. За результатами двох днів визначили переможців у кожній категорії. Та імена володарів Кубка Львова із трофі-райду 2016 назвуть аж восени. Попереду учасників ще три етапи змагань. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА «Спорт, як він є». Пам'ятний день для українського спорту. 22 роки тому, 23 лютого 1994-го, на зимових Олімпійських іграх у норвезькому Лілегамері Україна здобула свою першу медаль часів незалежності. Її володаркою стала біатлоністка Валентина Цербенесіна. Вона посіла третє місце в спринті, поступившись 1,2 секунди Маріам Бедар із Канади і лише 0,1 секунди білорусці Світлані Парамегіній. Партнер програми – компанія «Галавтосвіт», офіційний дилер «Нісан» у Львові, пропонує нові пригоди і маршрути, нові сторінки вашого життя з енергійним кросовером, в якого повний привід, і система кругового огляду «Нісан Джук». До 29 лютого придбай «Нісан Джук» за спеціальною ціною. Ми ж з вами побачимося завтра, насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.